Есть у нас вещи, есть наш укоханный арцибіскоп, пробощ. 26 січня в митрополичій базиліці у Львові відбулася різдвяна зустріч для слухачів університету третього віку. Почесними гостями зустрічі були отець архієпископ Мячеслав Мокшицький, львівський митрополит, генеральний консул Республіки Польща у Львові пані Еліза Дзвонкевич, разом із своїми колегами та представниками фундації «Братня душа» із польського міста Криніця-Здруй, яка допомагає як польським організаціям, так і окремим особам в Україні, українським солдатам на фронті, притулкам, дитячим будинкам, госпіталям і парафіям. Після промови митрополит освятив обладки і настав час ділення та складання один одному різдвяних побажань на рік. Різдвяну атмосферу створили також завдяки подарункам від фонду «Братня душа». Крім того, всі учасники зустрічі отримали солодкі подарунки від архієпископа. Зустрічі католицького університету третього віку збирають літніх людей польської громади Львова і традиційно відбуваються у львівській катедрі. Традиція різдвяних та великодніх зустрічей існує вже більше 10 років. Студенти університету, пенсіонери також зустрічаються під час святкування національних свят, зберігаючи польську культуру, традиції та звичаї.